Вітаємо! Це дует «Осяйний живосил» і сьогодні ось таке. Троянди, виноград, красивий і корисний. Ну, хто не знає, що ці слова належать Максиму Тадеєвичу Рильському. А між тим, 19 березня – це його день народження. У нас не так багато пісень, а власне лише одна – «Яблуня розлуки». Ця пісня написана про страшні 30-ті, і ми не хочемо, щоб щонебудь подібне повторилося в Україні знову. Яблуня розлуки, і після цієї пісні, яка вам, можливо, сподобається, хочеться побажати, щоб ви ніколи не розлучалися. Будьте всі разом з тими, кого ви дуже щиро любите. Яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду. Ти мене, кохана, проведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Ти мене, кохана, проведеш до поля, я піду і, може, більше не прийду. Вже любов доспіла під промінням теплим, і її зірвали радісні уста. А тепер у серці щастя тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. А тепер у серці час тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. Жовтіють і синє небо, луга тар у полі ледве маячить. Поцілуй востаннє, обніми востаннє, вміє розставатись той, хто вмів любить. Поцілуй востаннє, обніми востаннє, ніколи з тими, кого любите. З вами був дует «Осяйна і живосила».